Тариф на розподіл блакитного палива «Львівгазу» є збитковим. Так вважає очільник підприємства. Зазначає, минулоріч ці збитки становили понад 400 мільйонів гривень. Все через те, що ціна закупівлі на газ є вдвічі дорожчою за ту, яка закладена в тарифі, який востаннє переглядали 3 роки тому, пояснює Юрій Войсович. На цій різниці в ціні підприємство втрачає значну суму грошей. Частково це і є причиною того, що одні споживачі платять за інших. Ми закупляємо газ в НАК «Нафтогазі», який є проведений до стандартних умов. А продаємо цей газ споживачам по лічильнику, вже коли лічильник стоїть на вулиці, газ тиснутий, в будинку, газ розширений і так далі. Тобто ми розуміємо, так, це не є великі цифри в межах там одного споживача, але це є мільйонні цифри в межах Львівської області.